Всім привіт! Напевно, про гідрореловий плівки знають всі, хто піклується про свій смартфон. І сьогодні у нас на огляді не прості гідрореліві плівки, а ультрафіолетові. І разом з ними ми оглянемо бокс для поклейки ультрафіолетових плівок та плотер від механіку. Мене звати Антон, ви на каналі GSM Forsage, тож погнали! Зараз у мене на столі три види гідрогелевих плівок ультрафіолетового затвердіння від компанії Sunshine. Подивлюсь на їх різновиди. Усі ультрафіолетові гідрогелки від Sunshine поставляються в таких кейсах з ультрафіолетовою лампою для затвердіння, інструкцією та в контейнері захищеного від світла самі гідрогелки по 25 штук. Їх різновиди всього три. Є матова, звичайна глянцева та з покращеною проникністю світла. А для поклейки такої ультрафіолетової плівки ми не будемо використовувати просто коробку з лампою, а спробуємо це зробити через бокс з ультрафіолетовим затвердінням та вакуумом. А щоб нарізати плівку, ми будемо використовувати плотер від механіка M880. Ми вже підключили плотер від механіку. Так, ось він виглядає. Зверху ми маємо сенсорний великий екран для управління. Попереду у нас є кнопка Open, щоб було зручно діставати лезо для нарізки, та кнопка Start для включення плотеру. Також в комплекті йде мікрофібра, стілус для керування сенсорним дисплеєм, також можна використовувати палець. Потім шпатель для розглажування гідрогельки та невеличкий коврик, щоб зручно можна було покласти телефон. Для керування плотерами від Механік потрібно реєструватись, але на цьому плотері ми вже зареєструвались та увійшли в облікавий запис. Тож, ми зараз беремо гідрогельку, вставляємо плотер, вибираємо модель телефона та нарізуємо. Тож, ми будемо клеїти на телефон Redmi Note 10 Pro. Ось в такому чорному кейсі вона йде. Щоб обрати модель телефону для нарізки, натискаємо кнопочку Product. Ми бачимо, що ми можемо нарізати на телефони, на планшети, на часи, кастомно, на комп'ютери, ігрові приставки, на всякі навушники, автомобілі, камери і так далі. Але все обмежується розміром самої плівки. Натискаємо Mobile, Redmi та шукаємо Redmi Note 10 Pro. Обрали. І ми бачимо, що є різні види нарізки передньої частини, задньої частини. Тож, ми обираємо VisCover. VisCover нарізка – це нарізка під чохол. Тобто, якщо ви будете надягати чохол на телефон, гідрогелька не буде заважати. Натискаю. Ось так виглядає наша гідрогелька. Ми її просто вставляємо. Він її сам підхватує. І натискаємо Cut. Як ми бачимо, гідрогельку він нарізав. Трошки грубовато. І для цього, щоб не було так грубо, треба підналаштовувати само лезо. Але гідрогелька в нас вже готова. Для поклейки ультрафіолетової гідрогелевої плівки ми будемо використовувати ось такий бокс Sunshine 918B+, для зручної поклейки. Він складається з вакуумної частини та сітки ультрафіолетових світодіодів. У нього є 4 кнопки. Кнопка Set зупиняє процес. Друга кнопка включає тільки ультрафіолет. Третя кнопка у нас включає і ультрафіолет, і вакуум, а кнопка On-Off вимикає. І якщо затискати кнопки, то ми можемо регулювати час поклейки. Зараз я буду знімати стару плівку, очищати дисплей та поклеювати нову плівку зі шпателем. А другий телефон ми не будемо розглажувати шпателем, а просто так засунемо у цей бокс і подивимось, як він вакуумом витисне все повітря. Гідрогельку вже наклеїв, а зараз ми ставимо цей телефон в бокс. Знімаємо цю плівочку, відкриваємо,
кладемо посередині, закриваємо і натискаємо третю кнопочку. І чекаємо, поки весь процес пройде. Бокс викачав все повітря і включає ультрафіолетові лампи на 110 секунд. Бокс закінчив свою роботу. Відкриваємо. Наклеюємо плівку. Як бачимо, тріщину майже закрило вакуумом, але по краям ще залишились невеличкі прошарки між плівкою та склом. Наскільки я знаю, на звичайних плівках ось такі пухарі самі висмоктуються з проміжком часу. На цій я не знаю, через скільки вони пройдуть, чи пройдуть вони взагалі. Тож, перед тим, як ставити в ультрафіолетовий бокс вакуумом, бажано вирівняти всі нерівності та пухарі. Ви можете запитати, чим ультрафіолетова гідрогелька відрізняється від звичайної. Я вам скажу, що за рахунок того, що ультрафіолетова плівка затвердіє через бокс або ультрафіолетові лампи, вона складніше буде віддиратись від смартфону. Тобто, якщо ви будете носити цей телефон з гідрогелькою в кармані або сумці, то менше ризик того, що гідрогелька підряпається по краям або відслоїться від телефону. Ну і плюс того, що вона буде краще триматись, вона буде краще захищати телефон від всяких подрапин. Я взяв телефон ще одного свого напарника, то я побачив, що на ньому звичайна гідрогелька, і на вирізі камери можна побачити, що оригінальна яскравість дисплею трошки яскравіша, ніж через гідрогельку. І я йому наклею ту ж саму плівку з покращеною проникністю світла, щоб побачити, чи буде відмінність старої гідрогельки від нової. Зауважу, що стару гідрогельку він наклеїв пару днів тому, тому вона ще не встигла пожовтіти. Наостанок я вирішив проекспериментувати і на задню частину з боковими наклеїти гідрогельку матову на iPhone 11 Pro. Вставляю у плотер. Оберу ось таку та нарізаю. А поки вона нарізається, я протру телефон від бруду. Наклеювати буде складновато, але ми спробуємо. Тож, ми ультрафіолетовими гідрогельками обклеїли все, що могли. По ним можу сказати те, що коли після ультрафіолетового випромінювання вони засихають, вони краще тримаються, ніж звичайні гідрогельки, за рахунок ультрафіолетового клею, який знаходиться під гідрогелевою плівкою. Загалом гідрогельки ультрафіолетові мені сподобались. Плюсом в них є те, що вони можуть клеїтися спокійно на матовій поверхні. Плюсом є їх різновидність. Є матова, звичайна, та, що проводить через себе більше світла, що дає більш яскравішу картинку смартфона, майже гідрогельки і немає. Мінусом цих гідрогелік є те, що перед тим, як їх заклеювати, треба розгладити всі пухарі, бо вони залишаться після поклейки і нікуди не зникнуть. По гідрогелькам все сказав, тепер переходимо до ультрафіолетового боксу. Його плюсом є те, що він під вакуумом випромінює ультрафіолетове світло для засихання таких плівок. А мінусом те, що його вакуум дуже слабенький і всі пухарі не виходять навіть по краям. Загалом це зручний інструмент для того, щоб поставити телефон та він сам себе заклеїть. В загальному з цим пристроєм зручніше буде поклеювати гідрогелеві плівки з ультрафіолетовим затвердженням. А на рахунок плотеру від Механік, він дуже добре нарізає плівки і у нього дуже багато асортимент всіх смартфонів, годинників та будь-чого для поклейки гідрогелевою плівкою. Мінусом у нього є те, що в деяких місцях, де багато дрібних деталей, він може погано прорізати плівку. Іноді недорізний канцелярським ножем, іноді треба підправити. А в загальному цей пристрій дуже компактний та дуже добре справляється зі своєю роботою. Ви просто вставляєте плівку, обираєте потрібну вам нарізку, і він сам все робить і видає вам вже готову плівку.
Також я спробував матову гідрогелеву ультрафіолетову плівку наклеїти на задню частину свого айфону, і вона дуже добре приклеїлась за допомогою ультрафіолетового шару, який є клейовою основою. Тож, як новий експірієнс, я дуже рекомендую ці ультрагідрогелеві плівки з ультрафіолетовим затвердінням. Тож, якщо це відео було для вас корисним та цікавим, то поставте лайк та не забувайте підписатись на цей канал, бо на каналі багато цікавого і новини, і лайфхаки, і навіть уроки по радіотехніці. Також не забувайте написати коментар, якими гідрогелевими плівками ви користуєтесь і який у вас є досвід з їхньою поклейкою. Ну і ставте дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. З вами був я, Антон, і ви були на каналі GSM Forsage. До нових зустрічей!